Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Станом на 9 січня проїзд на дорогах загального користування в Миколаївській області забезпечено. Про це повідомила прес-служба Служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Зараз опадів на території області не спостерігається. Температура повітря від мінус 8 до мінус 5. 10 числа розпочнеться мокрий сніг, він вдень перейде в дощ. А 11-го навпаки, із дощу перейде в сніг і температура падатиме. Якщо 10-го числа вночі 0,5 морозу, в день 0,5 тепла, то 11-го вже близько нуля протягом дня, а починаючи з 12-го числа зниження температури, вночі вже буде 5-10 морозу, в день 0,5 морозу. Тобто самі складні погодні умови будуть 10-11-го. Перечистий вітер, сніг, дощ, під колесами дуже слизько. У прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до жителів області, щоб у зв'язку з погодними умовами дотримувалися правил безпечної поведінки. Без зайвої необхідності не виїжджали автомобільним транспортом за межі міста. У середу 9 січня літак, який мав повернутися із Шарм-ель-Шейху до Миколаєва, зробив посадку в Одесі. Чому борт затримався на 2 години, пояснив тимчасово виконуючий обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна. У нас попадів був великий шальсміл, який ми успішно вночі чистили, підготували, а під утро ще випав ще трохи сніг. Ми його дочистили. У нас приблизно десь, якщо дорога загального користування 18 кілометрів десь довжиною. І це не почистить полосу, як дорогу, просто пройшов, щоб проїжджаємо. А це зробить так, щоб була коефіцієнт щеплення був такий, який відповідає нормам. Ми його таким і зробили, але пілот прийняв рішення сісти тимчасово в Одесі, дочекатись, тому що він знав, що ми працюємо по полосі, що ми достигнемо кращих показників. І ми достигли кращих показників, і літак вилетів до нас. І все гаразд, вони задоволені, пролетіли, вони кажуть прекрасно все. Він зафіксував, передав, з диспетчером перемовини було, що торможення прекрасне, хороше, все. Нагадаємо, 26 грудня з Миколаївського міжнародного аеропорту до Шарм-ель-Шейху вилетів перший за 6 років перерви чартерний рейс. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 9:58 він здійснив посадку в аеропорту Одеси, а о 12:02 прилетів до Миколаєва. 4 січня у товаристві з обмеженою відповідальністю «Парадіс ЛТД» нашим кореспондентам відмовили у коментарі, посилаючись на те, що директор підприємства Євген Войтенко до 8 січня знаходиться у відпустці. Сьогодні, 9 січня, ми телефоном зв'язалися з Євгеном Войтенком. Говорити з нами він відмовився. Нагадаємо, 4 січня журналісти Суспільного зустрілися з мешканцями багатоповерхового будинку за адресою вулиця Архітектора Старова, 4К «Люди». Скаржилися на те, що споруду звели неякісною. Грунтові води затоплюють підвал будинку, а на даху утворилися щілини, у яких накопичується вода після злив. Співробітники компанії-забудовника товариства з обмеженою відповідальністю «Парадіс ЛТД», за словами мешканців будинку, на звернення не реагують. У Миколаєві працюють пункти гарячого харчування та видачі одягу для людей без певного місця проживання. Таких пунктів у місті діє 5 у кожному районі. Для харчування виділені певні години. Тоді ж люди можуть вибрати для себе теплі речі. В Інгульському районі за адресою 12 Поздовжня 50А сьогодні відвідувачів нема. Проте каша, гарячий чай та речі для відвідувачів підготовлені. Тут у нас гаряча кашка. Термосі, от вона тут у нас. Печенька у нас обов'язково к чаю, чайочок у нас є. У нас ось тут є речі.
которые нам приносят небезразличные граждане нашего города, которые могут воспользоваться наши люди без определенного места жительства. Пункти гарячого харчування працюють з листопада. Оксана Беренда каже, частіше приходять саме за теплими речами. В основному приходять речі беруть у нас теплі, одягнутися. Беруть собі, своїм знайомим, друзям, які разом з ними. Їжу для пунктів обігріву готують у Центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій, 47. У нас є запас продуктів. Харчування достатній для приготування для пунктів гарячого харчування. За цей час ми видали 896 порцій гарячої їжі для пунктів гарячого харчування. Один із пунктів гарячого харчування знаходиться у нас у центрі. У центрі реінтеграції тимчасово проживають бездомні громадяни. Центр розрахований на 50 ліжкомість. Центр надає тимчасове проживання, триразове харчування, забезпеченням одягом та взуттям і відновлення документів, необхідних для встановлення групи інвалідності, паспорту, громадянства з подальшим оформленням до будинку інтернату. Центр за 2018 рік прийняв більше 200 осіб. От у нас, видите, такі заготовлені теплі. Они недорогие, но очень удобные. Теплые, не промокают. Вот. Также есть у нас теплые куртки. Вот это мы купили. Вот у нас запас матрасов. Вот эти матрасы. Одеяло, матрасы. Продуктових запасів у центрі реінтеграції на 3 місяці. Поповнюють їх щомісяця. Перець, капуста заморожений, сіндірей. Морковь, это тоже мы заготавливаем, это уже как бы на весну, когда не будет овощей. Американский суп у нас сегодня, каша пшеная будет, подлива, хлеб два кусочка и вода сладкая. Живуть клієнти центру у кімнатах по декілька чоловік. За порядком дивляться самі. Вдень деякі з них йдуть на роботу. Володимир Мінчо у центрі мешкає 2 місяці. Чоловік жив у знайомого, потрапив до лікарні, а звідти до тимчасового житла. Годують і вранці, і обід, і вечір. Харчування нормальне. Опалення, тепло. Ну, нас посилають там допомогти. Але в мене болить нога. Зараз нікуди не можу. Кримчанин Володимир Решинов тут вже рік. Чоловік відбував строк покарання в Ольшанській виправній колонії. Після звільнення повернутись додому не зміг. Я ось скитався, я не знав, чесно вам сказати. Ось я вже сидів на вокзалі і думав, ось зараз розіб'ю вітрину і поїду назад, якщо чесно сказати. У мене просто вже виходу не було. Я замерз, це була зима. Чоловікові підказали звернутись до центру реінтеграції. Тут він допомагає у господарстві, має роботу. До Криму повертатись не планує. Я колись планував, але у мене там вже нічого не залишилося. Я дуже сильно хотів, коли звільнився ще. Доїхав до кордону, мене не пустили. У мене не було паспорта. Але зараз у мене, завдяки людям, які тут, адміністрації, у мене вже є паспорт, документи. Я хочу залишитися в Україні. Також у Миколаєві відкритий тимчасовий пункт обігріву за адресою проспект Миру, 2А. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми. Тема дня присвячений ліквідації наслідків снігопаду. Як долають наслідки негоди і чи готове місто до складних погодних умов, розповість заступниця директора департаменту ЖКГ Миколаївської міської ради Наталія Осецька. Ведуча програми Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру 76 92 33. Початок ефіру о 19:20. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, зустрінемось о 19:00.